Олексію Щербині лікарі діагностували страшний діагноз – аденокарциному товстої кишки третього ступеня. Він технік першої категорії комп'ютерної техніки, працює в Одеській юридичній академії з дня заснування вишу. З хворобою він бореться вже більше року. Олексія Щербину чекає довге лікування і реабілітація. Страшна хвороба прогресує з кожним днем, тож необхідне термінове лікування, на яке потрібні великі гроші. Для нього це непідйомна сума. Сім'я звертається до всіх небайдужих одеситів за допомогою. Банківські реквізити ви можете побачити на своїх екранах.